У 2020 році з держбюджету на соціальні виплати місто отримало 1 мільярд 554 мільйони гривень. Ці кошти пішли на виплату соціальної допомоги, пільг та ЖКХ та оплату субсидій. Ще частина на санаторно-курортне оздоровлення та реабілітаційні послуги. Водночас, кажуть у департаменті соцполітики, за неповний 2021 рік з міського бюджету на місцеві програми витратили вже на 20 мільйонів гривень більше. Кожен рік зростають витрати на реалізацію цих програм, і в минулому році було витрачено майже 370 мільйонів. В цьому році за цими програмами видатки збільшились більше, ніж на 20 мільйонів, і загальний обсяг їх складає 392,6 мільйона. Зазначу, що майже рік в Україні діє Національна соціальна сервісна служба України, а з 1 липня цього року відкрилося регіональне управління в Одеській області. Відтепер призначати соціальні виплати від держави буде саме ця новостворена служба.